Більшість мешканців Білої Церкви ніколи в своєму житті не переступала поріг кабінетів керівників міських підприємств, установ і організацій. Більшість із нас сприймають їх керівників, так би мовити, на відстані, навіть не підозрюючи, що вони також живі люди, а отже досягають певних вершин і, звичайно, зазнають невдач і помилок. Крім того, саме ці люди приймають доленосні рішення не тільки для своїх підприємств, установ і організацій, а й для Білої Церкви в цілому. І відбувається все те, ну, звичайно, за робочим столом. Саме за цим робочим столом, таким незвичним для нас, пересічних людей, працює жінка, яка безмежно залюблена у ту творчу справу, якою займається щодня. Саме цей робочий стіл можна по праву назвати унікальним, бо ж він один-єдиний в усій Київській області. Саме цей робочий стіл завдяки неабияким творчим старанням його хазяйки здатен створювати продукт, який підвищує настрій, який будить найпотаємніші почуття і емоції, який вивищує в людині людину. Так, це робочий стіл солістки-органістки Білоцерківського будинку органної та камерної музики Тетяни Орлової. Добрий день, пані Тетяна. Я, чесно кажучи, сьогодні щиро радію нашій розмові, нашій сьогоднішній зустрічі і тому, що сьогодні ми маємо можливість попрацювати усі разом за досить унікальним робочим столом, якого в моїй практиці ще до цього не було і навряд чи буде ще в подальшому. І унікальний ваш робочий стіл не тому, що він гігантських розмірів, як на мене, а в першу чергу тому, що він викликає емоції, які, за ствердженням психологів, все-таки ж являть розум людський. Ваш робочий стіл здатен примусити людей, які приходять на ваші концерти, мислити, думати фактично те, без чого людина жити повноцінно не може. Отже, боюся сказати, але мушу з великою честю, що вашим робочим столом є орган, як на мене, один з найбільших інструментів взагалі серед інших музичних інструментів, правда? Скажіть, будь ласка, ну якщо звернутися от до специфічної літератури, то там написано дуже просто, сухо і прозаїчно. Орган – це клавішно-духовий інструмент. А для вас, пані Тетяно, що означає слово «орган» і ваш робочий стіл, і ось цей музичний інструмент? Ну, моє особисте відношення до цього інструменту – це як великий космічний корабель, який поринає у Всесвіт і забирає нас туди всіх в думках, в серці. Казали ще інструмент, який розмовляє з Богом, тому що труби у нас
уходять до Бога, піднебесся. Да. І незважаючи на те, що орган був і не тільки церковним інструментом, а був і світським, все ж таки його важлива роль у духовній музиці і, мабуть, у вихованні духовному людства. Згодна з вами, людства. Але ж дивіться, органна музика і орган як музичний інструмент, він був доступний у свої часи, там середньовіччя. Всім. Бо він стояв у церкві, хоча у 15 віці лише один голос священників вирішив його долю. Чи бути йому у церкві, чи не бути. Якщо б не вистачило цього одного голосу, можливо, цей інструмент би було прийнято з церкви. А мені чомусь здавалося, що це інструмент, який обслуговував тільки королів, їхні бали, їхні зустрічі, що це музика була тільки для обраних. Якщо як бали, то такі інструменти були досить не дуже великі, ті, які були світські. Вони, деякі з них поміщались на столі. Вони ось називались позитиви. В них не було такої клавіатури для ніг. І взагалі цей інструмент дуже древній. Він прийшов до нас з 4-го тисячоліття до нашої ери. Четверте тисячоліття до нашої ери. Це треба тільки на... Перша назва його була гідравлос, водяний орган. І він не завжди був зручний, такий, як ми бачимо сьогодні. Перші органи були, грали локтями. Ліктями просто? Так, да, клавіші були. Це окремі, мабуть, звуки були. А в тому вигляді, якому ми бачимо сьогодні, це досягнення людства. У нас на Україні один з самих старих інструментів знаходиться в Кам'янці-Подільському. І там не все так зручно. А ще один у Львові, якому 350 років. Він в трапезній залі музею Львівської історії релігії. Ну, цей грає, на ньому можна концерти грати. Не всі а той вже чисто як експонат. Є інструменти, які загубились. Вони втратили свої спроможності звучання. Але головне, що ми зрозуміли, що органи можуть бути різні за розмірами. Різні, і ось такі великі, різні, як у нас, і зовсім маленькі, які поміщалися на столі. А розкажіть тоді нам, а з чого складається орган? От ми його бачимо зовні, а всередині що? Так, коли надріз такий зробіть, і дійсно, що такі слова, як клавіші, труби, повітря, це дійсно відповідають вони якимсь чином і органу також. Мені б хотіла сказати, що сьогодні існує така думка, якщо є у нас клавіші, я піаніст, я можу грати, я клавісініст, я можу грати. Ні. Кожен з цих інструментів має свою природу звучання. І на кожному з цих інструментів ми маємо учитись окремо. Клавішно-ударний інструмент, рояль самий молодий. В ньому залежить звучання від того, наскільки у нас чутливі пальці. Сильніше вдарили, сильніше звук. Орган не має динамічної клавіатури, скоріше він більш споріднений з клавесином. Але клавесин досить тихий інструмент. І залежить від того, ну, якби на органі у нас є ілюзія динаміки. Чим більше ми вмикаємо регістрів на органі, тим гучніше він звучить. Тому гучніше нам здається, що звук не затихає. А в роялі і в клавесині звук затихає. А тут скільки б ми не тримали, звук буде тягнутися. І у нас буде ілюзія, що він все гучніше і гучніше. Орган – це інструмент-оратор. І звуки, якими пользується музика, це як букви в літературі. І фрази музичні – це ті ж слова. І важливо дуже, як ми їх вимовляємо. Отже, оце регістри, це клавіші, оце знизу. Це клавіші буває... у нас на клавіатур буває від одної і може бути до семи. Це інструменти-гіганти. Ну, для виконання музики різних стилів достатньо 3-4 мануалів. Ну, три. Це, да, у нас інструмент дозволяє виконувати музику різних стилів, бо не на кожному органі ми можемо все заграти, що нам замайнеться. Добре, оце педалі. Педаль – це окрема клавіатура, на якій ми граємо ногами. Не всі органи мають таку клавіатуру. Тобто таку кількість оцих нижніх, ножних клавіш, так? Я так розуміла? Так. І коли ми їдемо на якісь гастролі, ми повинні знати обов'язково, на чому ми будемо грати. Бо не яка особливість того органу. Так, бо не все ми можемо заграти. А ці труби, взагалі, яка кількість таких труб тут є? В нашому органі біля 3000.
3000 труб, біля, які там 800 з чимось, які виготовлені вручну. Вручну. Ці інструменти, труби ллються вручну, і кожна фірма має свій секрет, який не розголошується ніколи, тому що це сплави м'яких металів, цинкового свинець. І кожна фірма має свої секрети. Від кількості того чи іншого металу залежить звучання, краса звучання. І трубочки, наскільки розумієш, що не всі ж такі великі, якось ми їх бачимо. Ну, ми бачимо частину, в нашому органі 40 регістрів, ми бачимо частину трьох регістрів. Тільки частину трьох із 40 регістрів. Так. А правда, що є навіть такі трубочки, які як сірнички? Як олівець, отакої товщини. А хвилюєтеся, коли їдете від свого рідного органа десь грати в інше місто і знаєте, що будете сідати за чужий орган? Хвилююсь тоді, коли не вистачає для репетиції часу. Часу. Ну, саме такий у мене рекордна кількість репетицій – це була 15 хвилин в Вінниці. Всього-навсього, 15 хвилин і починався концерт. Але я готувалась до того, будучи знайомою з цим інструментом, я вдома якби теоретично готувалась. А потім у мене було 15 хвилин, щоб підправити, якщо щось не так. Саундчек – 15 хвилин. Це дуже складно. Ну, взагалі, органісту треба, щоб просто програти свою програму, якщо у вас годинна програма, просто програти, так. Треба годину. Я вам скажу, що це, мабуть, уже не мабуть, а це ознака професіоналізму, коли ви швидко мобілізувалися і можете заграти вже на будь-якому інструменті. Перший рік гастролі – це складніше. Звичайно. А коли зараз, ну, я маю знати просто, куди я, якщо я знайома з цим інструментом, скажіть, я можу. Скажіть, а не допомагає фактично, от, не, ну, скажімо так, не застраховує вас від хвилювання те, що ви сидите під час концерту все-таки спиною до глядача? Це є певний комфорт. Певний для органіста. Комфорт, да, тому що в залі ми знаємо, що може бути будь-що. Бувають слухачі досить різні, бувають зі своїми якісь примхами. Так. Це добре, що ми сидимо спиною. І це зменшує ваше хвилювання? Ну, я просто не маю хто. Але виконавець, чим відрізняється виконавець від просто музиканта? Ти маєш бути витриманим. І щоб не трапилось на концерті, ти маєш робити свою роботу, незалежно від того, що над тобою. Тобто мінімум емоцій. Ну, приклад є. Коли у нас під час концерту може літати літуча миша, а ти маєш грати. В оперному театрі ми виходимо, а у нас на репетиції було одне світло, а виходимо софіти, і у мене майже не видно нот. А я що собі робити? Кажу, спокійно. Оркестранти також погано бачать свої ноти. А що робити, якби ви не згадали? А маєш грати. Це теж мистецтво отакої несподіваної ситуації. Мистецтво і високий рівень професіоналізму, так. Як на мене. А чи можна грати на органі в 4 роки? Ну, якщо у нас отака зручна лавка, так. Тоді у нас є можливість і є твори, які написані для гри в 4 роки. Але є органи інакших фірм, і там може лавочка бути такою. То зрозуміло, що ми не зможемо вдвох. А на нашому органі, в принципі, це можливо? Рігер Клос снабдив нас такою доброю лавкою, яка дозволяє нам зручно сидіти вдвох. Тобто вона ще з тих часів, з 90-го? Да. Першого чи другого року? Ну, в відношенні до віку органів, у нас досить молодий орган. Всього-навсього 30 років. Всього 30 років. Да. Отже, в 4 роки грати можете. Скажіть, а твори яких композиторів от любите грати найбільше? У мене є списочок 72 сторінки творів, які я грала. І я взагалі граю більшу частину того, що мені подобається. Так. Це є, ну, а можна назвати хоча б декілька імена деяких композиторів, от музику яких ви можете грати будь-яку? Ви знаєте, я як творча натура, от сьогодні я хочу грати таку музику. І я стараюсь кожен місяць, коли у нас все в нормальному графіку було, оновлювати свій репертуар. Для мене досить не цікаво, якщо я буду грати все життя одне і те ж. Звичайно, є твори, до яких я повертаюсь. Щось, може, не вийшло так, як хотіла. Ми повертаємось через роки і інакше дивимось на цей твір. Але ми маємо
йти вперед. Так музики... жодного прізвища композитора не назвете? Люблю всіх. Всіх? Не хочете навіть виділяти? Ні, ну звичайно. Коли ми навчались в музичній академії, в консерваторії, ми мали пройти тут костяк, з якого складається наше мистецтво. І на якому ми отримували свою майстерність. Це, звичайно, композитори епохи барокко: Бах, Бокстихуде, Бьом, Пахельбель, французькі композитори, Франсуа Куперен і маса. Там дуже багато композиторів. Потім епоха романтизму, хто ж не грав з органістів Франка, Регера, Ліста, Мендельсона. Зрозуміло. Органісти – це, мабуть, як такі модниці дівчата, які, скажімо так, за станом душі вибирають собі сукню, так і органіст вибирає собі. Є джентльменський набір, який має знати поважаючий себе органіст. Я зрозуміла. Ну, якщо про тих органістів… Навіть Полонеза Гінського я грала. А на святкуванні 30-ліття будинку органної та камерної музики навіть звучала мелодія «Шарбурзькі парасольки», так? Також у виконанні органістки, тієї, що першою відкривала, так? І тут грала на цьому органі. Ну, яке її прізвище, між іншим? Ірина Калиновська. Ірина Калиновська, народна артистка України. Ну да, так, це також було не перевершено. Хоча я знаю, що ви дещо упереджено ставитеся до того, що ось на органі можна грати щось таке легке, сучасне, ну і таке драйвове. Ні, ну чому? Я не можу сказати, що я такий консерватор, ні. Ні, так. Я полюбляю якісь нові ідеї, але вони мають бути професійно виконані. Виконані, вони мають бути, сьогодні у нас є така течія, все упрощувати якось до примітива. Інколи я надаю перевагу композиторам західних країн, тому що більшою частиною вони самі органісти і написали ці твори, володіючи цим інструментом. Тому що є композитори, які не знають специфіку цього інструмента, і дуже часто написаний твір, але його грати настільки незручно. Перш ніж писати для того інструменту, ми маємо з ним дуже ретельно знайомитись. І тому в музичній академії є факультативний курс, куди долучають студентів композиторського факультету, щоб вони могли самі пограти, могли ознайомитись і написати потім твори для цих інструментів. Так, продумано, дуже круто. Бо такі композитори, як Бах, Пахельбель, вони всі грали, вони були класними виконавцями. Тому їх твори хочеться грати, вони зручні. Ось в чому секрет. Да. Дуже часто просто незручно фізіологічно. Ми заговорили з вами про так званий примітивізм. Я не говорю, що це якийсь такий напрямок сьогодні в нашому житті. Це вже реалія нашого життя. Ми дійсно легше нам сприймати щось примітивне, ніж оте складне, що потребує нашої великої уваги. А знаєте чому? Ми не хочемо розвиватися. Не хочемо. Не хочемо мислити. Не хочемо. Не хочемо себе самовдосконалювати. Так. Нехай хтось це зробить. А я сяду і подивлюся на дивані телевізор. Але знаєте, про що я зараз згадала? Я пам'ятаю, як ми приходили сюди до вас, на гостину, із хокеїстами. Це професійна хокейна команда, яка, здавалося б, до музики вона дуже далека, тим паче до органи. Але ви так майстерно їх у залі тут захопили цією грою, цим міні-концертом і міні-лекцією, що я більш ніж впевнена, що ці хлопці приходили ще і ще раз, десь там у них вільна хвилинка наступала, вони приходили до вас на концерти. Вони були просто тоді, їм дуже сподобалося. Як часто ви проводите ось такі пізнавальні, скажімо, популяризаторські невеличкі концерти для того, щоб такого обивателя все-таки зацікавити грою на органі? Скажімо так, я по своїй природі ніколи не була працівником розмовного жанру. І не дуже полюбляла, можливо. Ну так виходить, що фах мій потребує такої роботи. На якомусь етапі я зрозуміла, що сьогодні люди не знають багатьох простих речей, що стосуються культури. І задаваючи якісь питання, я побачила, що є... Що відповіді нема на них. Немає. І я вирішила, в першу чергу, туристичні групи, які у нас досить часто. Я такі маленькі провожу лекції, концерти. Мене навіть дивувало те, що діти вивчають історію в школі. І приблизно ми маємо знати, яка епоха, які роки охоплює.
приблизно, хоча б століття. Я побачила, що діти цього. Ви маєте на увазі барокко, там класицизм, ну, то, що так, ближче до нас, вони так. Навіть цього не знають. Приїхали до нас туристична група викладачів з київських школ. І думаю, ну запитаю я, може хтось мені підкаже границі тих епох. І я почула відповідь, ми взагалі-то сюди приїхали віддихати. Ось так. Ну там же був історик хоч один, mm-hmm. там були, да, фізрук і трудовик. Так це навіть викладачі. Викладачі, сказали. Це навіть не учні, викладачі. Ось, я тому дивлюся, що тобто я постійно маю розповідати, бо люди не знають цього. Так, і ви це робите дуже круто. Я, чесно кажучи, звертаючись зараз до білоцерківців, приходьте, замовляйте, це дуже цікаво, це дуже корисно, це дуже потрібно. І не тільки для загального розвитку, а й для емоційного стану. Ви вийдете звідси. Це абсолютно іншими людьми. І повірте, захочеться прийти сюди знову і знову, бо орган, він ще і очищає душу. Тут якісь неймовірні звуки поєднуються ось тут в цьому склепінні підкупольному, що просто ти відчуваєш себе вкотре людиною. Бо ось там за дверима така біганина, і таке стрімке життя, і ці комп'ютери, ми якісь такі металеві, і в нас ніби вже і нерви металеві. А тут ти повертаєшся в своє природне лоно, лоно людини. Тому продовжуйте цю традицію. Це дуже класно. Коли я навчалась, ми переживали розквіт органного мистецтва, будувалось дуже багато залів органних, дуже багато інструментів. І, на жаль, за 30 років, ну, чи придбали ми, чи втратили. Зрозуміло. Пані Тетяна, а згадаємо ще такий, скажімо, такий період у вашому житті, я думаю, що ви залюбки зараз це зробите, як період, коли ви мали можливість відвідувати світові майстер-класи, так, гри на органі. Зокрема, під керівництвом, да, Лео Кремера, це в Німеччині було, так, і Йоханна Трумера в Австрії. Ні, це не було в Німеччині. А він сам з Німеччини. Вони приїжджали до нас, да, ми мали можливість слухати. Але які спогади у вас лишилися після от відвідин цих майстер-класів? Кожна зустріч, яка у нас в житті траплялась, вона не просто так. Кожна з цих людей зіграла певну роль в становленні моєму як музиканта. І це досить були такі зустрічі знакові. Коли ми навчались, у нас не було ні одного підручника чи російської, чи української мови. Навіть іноземної мови не було. І він нам прочитав курси про закони гри барочної музики. Ось. Для мене це було дуже, ну, таким великим святом, відкриттям. Бабу. Відкриттям, і ви по-іншому дивитесь на цю музику. І про Трумера у вас також цікаві є спогади. Трумер – то останнє. Потім був Фердинанд Клінда. Я працювала 3 роки, мабуть, з копійками в органному залі республіканському асистентом. І це була теж дуже велика школа. Тоді запрошували дуже багато маститих музикантів світу. І я в одному концерті асистувала Фердинанду Клінді, і він мені запропонував, це було на 4-му курсі, щоб я навчалась на 5-му курсі в Братиславі. Угу. Ну, зваживши всі за і проти, а я паралельно вивчала гру на фортепіано, і мені прийшлось би 5-й курс екстерном самій займати. Я вирішила, що і краще. І ви не погодились. Тобто у вас був шанс сьогодні бути в Європі? Ну, закінчити. Ну, я дивилась на свою професію в подальшому. Я мала тут закінчити. У мене була можливість. Це ви такий патріот просто, да? Ви ні, не... ну просто реально, да, я закінчую як органіст, але у мене ж я велику частину свого життя віддала другому інструменту більше, ніж цьому. Так, да, ми ще про це скажемо. Да, я маю закінчити, отримати диплом. Угу. І мені б складно прийшлось, я не відвідувала б лекції, і я мала б сама їх вивчати і потім. А мені подумалося зараз, а як добре, що ті обставини так склалися, що ви не поїхали до Братислави і далі не поїхали до іншої країн, інших, да, Європи і міст. А з Трумером мене познайомив Фердинанд Клінда. Колись він приїхав до нас, коли я вже працювала в залі, і ми відмічали 25 років органної школи. Помер вже тоді засновник цієї школи, угу. Котляревський. І Фердинанд Клінда нам читав курси. Я спеціально готувалась до тих курсів, мене цікавила французька барочна музика, і я для себе багато почерпнула з тих курсів. І потім якось через років 2 дзвонить мені, мамі дзвонить на німецькій мові професор
А мама згадала, що вона в школі вчила, щоб розказати, що вона не Таня. Вона змогла дати так. мені телефон, і мені запропонували гастролі. І так, я в Німеччині? Ні, в Австрії. В Австрії? В Австрії, він австрійський так. професор. І я тоді поїхала перший раз в такі серйозні гастролі. Ну, скажіть, а навіщо тоді Трумер, от, людина австрієць, навіщо так він от слов'янських таких талановитих людей от обігрівав і навчав і допомагав? Він сам священник, і він досить така порядна людина. Він, ну, от у нього, мабуть, покликання таке. І пам'ятаючи Другу світову війну, він був дитиною з сім'ї, в якій було 12 дітей. Угу. І коли визволяли від фашистів Австрію, то він запам'ятав, що його кормили солдати радянські. Радянські солдати. І він, дякувати цьому, вважав, що він має допомагати ось славянам. Ось яка історія. Так, він цікаво. Купив електронний орган до спецшколи в Києві. На свої власні кошти купив орган, і він орган... по сьогоднішній день у школі навчається, Лисенка. Да, навчається факультативно, діти знайомляться з цим інструментом. Ось. І до самої смерті своєї читав курси для пострадянського... Зокрема, для українців у для тому українців... числі. Також, так. Да. Танечка, ну, спогади – це дуже добре. Я бачу, що у вас як за плечима і в пам'яті дуже-дуже багато. Я хочу повернути вас на сьогоднішній день. Скажіть, я знаю, що творів, раз ви сказали, що на 72 сторінках тільки перелік того репертуару, який ви граєте, який, ну, все-таки назвіть, ну, які твори найулюбленіші, от які ви залюбки завжди граєте? Ну, їх багато, але один з них – це «Фантазія соль-мажорна» Йоганна Себастьяна Баха. І я казала, що для мене орган – це космічний корабель. От в цій фантазії Бах як змальовує цей всесвіт, як органна музика поринає в піднебісся. Ми можемо в цьому переконатися зараз, усі наші телеглядачі. Виконайте, будь ласка, хоча б фрагмент цього твору Баха. Продовжуємо і працюємо сьогодні за унікальним робочим столом солістки-органістки Білоцерківського будинку органної та камерної музики Тетяни Миколаївни Орлової. Пані Тетяночко, продовжуючи нашу розмову, хотілося б перевести її в таке, знаєте, русло інтимності. От розпитати у вас про такі моменти, про які, ну, на концерті і на міні-лекціях не розповісиш, тому що вони особисті. І ось, наприклад, таке. Ви народилися, виявляється, на Закарпатті. Тобто місто Хуст є місцем вашого народження. Але потім, коли вам було всього-навсього, здається, 4 рочки, так Вікіпедія мені підказала, ваша родина переїхала сюди до Білої Церкви. І я так розумію, що ви з того часу, весь час вважаєте себе більше білоцерківчанкою, чи все-таки, ну, уродженкою Закарпаття? Я... Завжди, ну, ми ж після 67-го року, у мене бабуся з дідусем там лишались, і ми літом приїздили до них. І у мене лишився Хуст, як це солодке дитинство. Угу. І мені до сих пір сниться, що я туди приїхала і ходжу по нашому дому. Але я знаю, що в тому домі зараз знаходиться банк.
Але мені сниться, що я туди приїжджаю, і мені так хочеться пройтись. Може, мене туди і не пустять. Пустять. Але мені приємно, кличе дитинство. Що в Вікіпедії міста Хуста написано, що я там народилась. Так, але все-таки Біла церква стала рідною. Ви ж тут і школу закінчили, і музичну школу, і тут за сьогодні живете. Саме рідне місто. Чому я займаюся виконавством і раділа, що у нас збудували цей інструмент. Мені хотілося бути виконавцем, але і не хотілося від'їжджати з Білої церкви. І як поєднати, ну так склалося. Так, все поєдналося. Случилось чудо. Так. І у нас збудували. Збудували будинок органної та камерної музики. Так. Сам будинок... Якраз до закінчення моєї... Вашого навчання. Так. І ви відразу, оскільки ви тут за місцем проживання, не треба було шукати когось іншого, шукати йому квартиру, ви тут залишилися солісткою, органісткою. І по сьогоднішній день уже всі 30 років ви працюєте в цьому будинку органної та камерної. Ну, знаєте, вам скажу ще одну, от вас зараз дивувала Вікіпедія, я вам скажу, я серед кола своїх знайомих, я провела таке невеличке опитування, і я питала, чи знаєте ви Тетяну Орлову? Із 10 мною опитаних, 8 сказали, знають і точно сказали, це наша органістка. Тому в місті вас знають. Єдине, що, ну, треба ще якось проводити якусь таку нам усім роботу, щоб вони ходили на концерти. Не для Орлової Тетяни, не для будинку органної та камерної музики, а для кожного з них, для себе особисто. Бо це, ще раз говорю, підкреслює, розкриває в нас людину. Танечко, мене цікавить ще такий, от, дуже такий, знаєте, цікавий момент вашої біографії. От я читала, ви закінчили першу музичну школу нашу Білоцерківську по класу фортепіано. Ви закінчили Вінницьке музичне училище, хоч вступили туди, як ви вже розповідали, не з першого разу, але все одно ви його закінчили. Знову ж таки, по класу фортепіано. Де, на якому етапі життя береться орган? Можливість самовиразитись, бути виконавцем, мати такий фах. І коли я прийшла до цього інструменту, коли ми вступали 3 рази до консерваторії, племінник мого викладача, він сказав, я як вступлю в консерваторію, я у Львів потім. От сюди ми не поступили, у Донецьк ми поступали, не поступили, нас не прийняли. Я буду вивчати орган. Ну, вийшло так, чомусь я вивчала, а він вивчав. А він ні. Оце, оця фраза, сказана племінником, та, вона так, більше стосувалася я не збирала, вас. Не пам'ятаєте того дня, коли вам хтось запропонував це зробити? Я вам сьогодні покажу фотографію мого викладача. Це було на першому курсі. Вона викладала у мене концертмейстер, це Ніна Миколаївна Протопопова. Це вже в консерваторії? Так, ми на уроці займаємося, вона говорить, Танечка, я у вас була в Білій церкві з мужем. І ви знаєте, ми зайшли, коли у вас там костюм, мені сказали, що тут буде орган. Опа. А на першому курсі у нас ознайомчі уроки були в органному класі. Піаністам завжди на першому курсі показується інструмент, і потім з другого півріччя ми вже можемо факультативно займатися на ньому. І ми з 8, після 8 березня з подружкою пішли. Записалась в органний клас. Так. І з того часу, ну тут співпало, так? І ваше так. бажання опанувати гру на цьому музичному інструменті, і плюс орган з'явився в Білій церкві, і ось місце органістки вільне. На другому курсі і у нас вже з'явилась можливість перевестися на спецкурс факультативу. Я мала грати екзамен. Ну, як завжди, з першого разу мене не перевели. Не перевели, але все одно ж потім перевели. Ну, потім я ще раз грала. Все одно потім перевели. Бачите, раз мені доля... відмовили. Да. А кажуть, від долі нікуди не втечеш. Ну, так ну про долю, між іншим. На кожному концерті фактично біля вас стоїть мужчина, який як мінімум на концерті гортає ноти, аркуші з нотами, так? А як максимум я вже почула, що він доглядає повністю за всім вашим робочим столом. І не тільки для вас, а й для всієї Білої церкви. Це ваш чоловік, пан Олег. Угу. Де ви з ним познайомилися? А ми познайомилися в органному класі перший раз, коли я прийшла на перший урок. І я показувала, що у нас тут є 3 стрічки. Угу. Дві так. для рук, одна для ніг. Так. Ну і коли перший раз сіла я пробувати, як то воно робиться, то ліва рука весь час хотіла дограти то, що ногами має грати. Ну, так. перше, ну так, воно незручно. І він з моїм будучим колегою Володимиром Самохваловим сиділи і сміялися там в залі. То пан Олег також органіст? Ні, він фанат цього виду мистецтва, і він з дитинства весь час був на концертах, з мамою ходив, він хотів до цього долучитися. І він навчався в консерваторії у майстера, ну як в давнину, угу. під мастір'ю.
І так. Навчався у органного майстра. У нас немає, на жаль, школи, де навчають органних майстрів. І він отак от опанував це. Такий талановитий самоум, так? Органісти в консерваторії більше мали друзів серед робітників сцени в оперній студії, ніж так, туди наверх ми піднімались на заняття. Так. А ми жили всі в оперній студії, знали дядю Сашу, там хто у нас ще був. І ви хочете від сказати, кого залежало, дадуть позаніматися чи ні? А, от, додатково. Ну, у органістів взагалі складно. Нам виділяли в консерваторії, було два інструменти. Один маленький, другий в оперній студії. Там в оренду дитячий оперний театр не мав приміщення, вони орендували оперна студія. І час у органістів був з 7 ранку до 9, і з 9 вечора до 11. І те ж саме в малому залі. То на п'ятому курсі я педагог кажу: Галина Вікторівна, я вже, мабуть, в 5 ранку, щоб доїхати, все. Не буду, хай перший курс стає. Я вже хочу так, більш зручний час. А я думала, хотіли прямо ночувати там. Ні, органістів ранні птахи чи зовсім сова, ага. До ночі. Ви хто? А, ні, я жаворонок. А ви жаворонок? Я можу в 4 займатися, краще, ніж в 11. Аби тільки був орган і була можливість займатися, правда? А в 11 я пробувала вночі займатися. Так. Скільки років ви з Олегом уже разом? Ми? В слідуючому році 30 буде. Наступного року буде 30, ну, разом з цим 30 років. 30 років вас об'єднує не тільки кохання велике, а й ось цей ваш весь робочий стіл. Орган. Так, да, великий, да. Унікальний і неповторний. Ще знаєте, що хочете запитати? От прокидається вранці Тетяна Орлова. Що вона любить смакувати на сніданок? Я сніданок, як мама навчила, має бути таким фундаментальним. Я можу прожити без обіду. Як вона згадувала в школі, запізнюється, але сидить і їсть. Я могла в консерваторії в 4 ранку поснідати, як гарячі страви мають бути. Обов'язково. Обов'язково. Тобто сніданок для вас обов'язково. Бутерброд і чай, ні, я в Європі не змогла б жити. Ні, має бути гаряча страва. Все. Обід вже як виходить. І вечеря також, чи буде, ну, чи так, не буде. Так. А сніданок – це основа А може дня. Бути таке, що от у вас такий ґрунтовний сніданок, а обід і вечеря такі випадкові, що може. Це секрет вашої стрункої фігури? Ні. Ні? Ні. А це що, природа така? Ну, конституція? Така природа. Ну, емоційний стан, від нього залежить теж фактура. Ага, а ваш емоційний стан? Емоційний, ну, буває по-різному. Якщо дуже нервувати, то можна дуже швидко загубити. А що може рознервувати Тетяну Орлову? Ну, бувають дуже як великі, може такий напружений режим праці може бути. Можуть бути якісь, ну, незгоди, негаразди у сім'ї. Ну, щось відповідальне дуже, де маєш дуже сконцентрувати всі зусилля так, свої, так і так. Це також трошечки розбалансовує. Ну, так. Я зрозуміла. Є люди, які коли нервують, вони багато їдять. Так, а ви? Коли нервуєш, нічого не полізе. Нічого не. У вас ви нічого взагалі, не коли відповідальні від гастролі за кордоном було, апетиту не буває. Спортом любите займатися? Колись в школі я пробувала займатися легкою атлетикою. Мама сказала: "У тебе музика, не можна розпилятися". Так. Неділі дві ходила. Потім в класі 8-му піду я на байдарки. Дві тренувки. Так, на два тренування. Тренування. Перший раз я не вивернулась, байдарка ж там раз. А так. Другий раз я вивернулась, тому що злякалась моторної лодки. І вона все. Була досі. Ні, великий віраж зробила. Мама спитала, тренер був? Не був. Все. Це безвідповідально, значить нема туди нема чого тренера, ходити. Все. Так. Потім, ну, в 9 класі баскетбол, ну, це не корисно для виконавців, так. Вибиті сустави. Ну, а зараз? Хоч трошки займаєтеся спортом? Город туди-сюди, фітнес-город туди, сапка. Скажіть, а любите щось в'язати, плести, вишивати, от таке, чим займаєтесь? Я за своє життя стільки свитерів перев'язала. Зараз менше в'яжу, але я боюсь сказати, скільки їх перев'язала. Були навіть моменти, коли не досить цікаві лекції в училищі. Ви сиділи під партою і плили? Так. А мене тішить те, що у Тетяни Орлової, крім із такого основного захоплення, є ще купа інших захоплень, зокрема, і плетіння в тому числі. Так? І рибалка. І рибалити любите? Так. Риболовля – це також. Яку найбільшу рибу спіймали в своєму житті? Ну, так.
Отаку, да? Тобто ви не перебільшуєте, як справжній рибалка? На вудочку тільки. Ні, тільки на вудочку. Я все. Сміюсь завжди. Олег чекає побільше рибу, а я ловлю те, що дає те, що сьогодні ловиться. Річка. Правильно. Так, для котів. Але помріяти, посидіти, заспокоїтися. Ні, на березі процес річки. Сам. Чистить потім ніхто не хоче. Зрозуміла. І їсти не обов'язково. Ну, і на сам кінець у цьому блоці скажіть, а читати художню літературу любите? Я багато читала в своєму житті. Дуже багато. Пам'ятаю, коли я навчалася в другій школі, я записалася одразу в бібліотеку, ну це дурість малого, я отак йшла додому і читала книги. Прямо по дорозі, як, сьогодні ходять наші діти з мобільними телефонами. Ні, ну це смішно зараз, я б такого зараз, може, не робила, але в дитинстві багато читала. Приходилось багато в житті робити над собою якісь зусиль. Ну, мабуть, з цього складається потім особистість, коли ти можеш, якби... Побороти самого себе. Так, це важливо. Виграти в самого себе. Важливо, з цього складається особистість. А я б зараз хотіла от саме в цю хвилину, щоб ви заграли щось барокове, бо ми якраз про барокову музику барокове. Трішечки говорили. Зможете? Зможу. Програма «За робочим столом» на телеканалі «Крокус» триває. І ми працюємо сьогодні за робочим столом солістки-органістки Білоцерківського будинку органної та камерної музики Тетяни Орлової. Танечко, дуже мені вже хочеться вас так називати, тому що ми також з вами тісно поспілкувалися. В мене, знаєте, яке ще питання? От ми стоїмо з вами практично під куполом, да, будинку органної та камерної музики, а це костел Іоанна Хрестителя, який збудували ще на початку 19 століття родина Браницьких. Зрозуміло, що це була для них усипальниця, але потім так склалися обставини, що нема тепер тут уже усипальниці, так, але є ось такий концертна, така концертна зала, де проходять, ну, фактично урочистості. Тим паче я вам хочу зазначити, що сьогодні Біла Церква втратила великий концертний зал Розсави, він уже приватний, уже минимо, залишається тільки цей зал і для вручення, скажімо, свідоцтв, атестатів і дипломів, так, бо в нас же ж і вищі навчальні заклади є. Тобто це, ну, фактично святиня святинею. Скажіть, а як Браницькі, от їхні духи, які тут все-таки були, не заважають вам працювати? Ні, ви знаєте, я повернусь до свого раннього життя. Угу. Колись з дитячого садка Тамара Павлівна Павленко відібрала мене і мою подружку для вступу в музичну школу. І знаменне те, що вступні екзамени ми здавали там, де зараз ЖЕК номер 2. Так. Це був останній рік директора Векслера, і прийшли ми в підготовчу групу вже навчатись в зимовий палац Браницьких. Це теж. І ми з моєю подругою Аллою Мар'янською дуже часто після уроків в музичній школі лазили сюди на гору і дивились у цю дірочку, а що тут. Потім, колись мені наснилось, в 9 класі, я була, ну, я про це хочу сказати. В туристичній путівці ми були у Москві, в мороз мінус 42. І були в Третьяковській галереї. І мені запам'яталось все, з всієї експозиції зал, де картина «Явлення Христа народу» Іванова. Там весь зал був в ескізах до цієї картини, і вона мене вразила. І на якомусь етапі, коли я перед вступом в музичне училище, мені сниться алтарь і в свічінні в розовому цьому платі Ісус Христос.
Ну, до чого, не знаю, ну, от наснилось так. І коли отак судьба моя вирішилась, ну, сьогодні ми казали про дату видачі мого свідоцтва народження, цифри співпали з номером на цьому органі. Так, так. Мабуть, це все, ми ще не знали про то, але воно вже є. Да. Шановні телеглядачі, так, я хочу уточнити про те, що зараз сказала пані Тетяна. Дійсно, у неї в свідоцтві про народження написано, що воно видане 13 липня 1963 року. 63, там оці 4 да, цифри 60, тільки написано. Гляньте, на органі вся ця комбінація цифр. Правда, не в тому порядку, але цифри ті абсолютно самі. Це номер органу. Це номер органу, так? Ну, отже, номер свідоцтва, цей сон, номер органу. Ну, знову ж таки, ми приходимо до того, що нічого просто так у нашому житті так, не відбувається. Так, снились, що тут богослужіння проходять. Так, колись. Абрамівські, їх ще не було. Все-таки. Ну, я думаю, що мене хвилювало, коли я починала тут думала працювати, думала, Боже, як я тут буду працювати, тут могили в стінах. Ну, я не знала, що це пам'ятні доски. Mm-hmm. Як все боявся завжди, ну, так, цю сторону життя, як вона була, ну, вона для всіх, мабуть, страшна. Але я почуваю тут себе досить комфортно по-домашньому. Мені тут комфортно. Mm-hmm. Комфортно грати концерти, і мої колеги, хто сюди приїздять, їм комфортно тут грати. Тобто всі кажуть, що енергетика дуже гарна, позитивна. Позитивна в цьому. Браницькі випуску. Швидше за все підтримують саме ось таке рішення і таку. А Браницька сама була дуже велика меценатка. Так. Пам'ятаєте, коли в березні відзначали 30-літній ювілей саме будинку органної та камерної музики, здається, очільник департаменту Київської області культури, да, вийшов і сказав, що Тетяна Орлова буде удостоєна звання народної артистки України. Розкажіть нам, це вже документально підтверджено? Вже ні? Ні, це поки в стадії підпису. В стадії підпису. Лишається останній підпис президента, якщо він ага, буде... останній підпис президента. Ми будемо тримати кулачки, пані Тетяно, тому що дуже хочеться. Ви дійсно заслуговуєте на звання народної артистки України. Заслуговуєте. І я вірю в те, що все-таки, ну, в добрий час буде сказано, що підпишуть, зроблять і нададуть. Бо в Білій церкві одна єдина Тетяна Орлова на всю Київську область, тому вона має бути народною артисткою. Будемо чекати, тримати кулачки. Я вірю в те, що так воно і буде. Скажіть, а чому, от як ви думаєте, чому все-таки так мало білоцерківців відвідують концерти органної музики у нашому органному залі? Я думаю, що це в першу чергу позиція держави. У нас має пропаганда класичного мистецтва виходити не тільки з органного залу. На сьогоднішній день телебачення не виконує тої ролі. Є канал «Культура», але не всі можуть мати той канал «Культуру». Угу. Хто має, ну, антени якісь, хтось не має їх. І ми маємо показувати, що у нас відбувається в класичній культурі. Класичному мистецтві сьогодні повний вакуум. Я як фахівець хочу знати, хто у нас сьогодні студентів краще, які є конкурс. Покажіть їх. Наші студенти їздять за кордон. Покажіть тих людей. Від них залежить, який у нас буде рівень інтелектуальний в державі. А сьогодні у нас в основному по телевізії шоу. Дариємось ми в чужому брудному. В чужій брудній білизні. Так. Конкурси, які, ну, X-фактор. Ми навчаємось по 17 років, щоб отримати, щоб стати зіркою. І ще не факт, що всі, хто закінчили консерваторію, стали зірками. Ми ще маємо набути досвід, і вже час сам вибере, зірка ти чи ні. Наше мистецтво, воно живе весь час. Ми не працюємо під плюсовку. А бізнес-шоу сьогодні це більшою частиною плюсовка, обман. Це чим відрізняється від настоящого мистецтва? Це кожен раз одне і те ж. Одні і ті ж звуки, одні і ті ж. А я кожен раз сідаю одне і те ж, один і той же твір грати, і він кожен раз різний. В другий раз я в ньому бачу щось інше. Так, в тому то й сила справжнього мистецтва. Живе мистецтво – це творчий процес. Він кожен раз різний. Угу. Ми знаходимо якісь нюанси більш інакші, чим ми 10 років це робили. Знаєте, білоцерківців більшість відповідає абсолютно
спокійно. Я не ходжу до будинку органної музики, я там не розумію цієї музики. Ні, це розуміння не приходить. Я ж теж не відразу почала грати. Це багато років виховання, надбання знань якісь. Це праця над собою. Тобто ви рекомендуєте так: прийдіть сюди, прийдіть, послухайте один раз, два, другий раз, да, і третій ви, раз. І ви не зможете потім слухати той примітив, який ви слухаєте. Поцікавтеся композитором, поцікавтеся так історією створення того чи іншого музичного твору. І, можливо, це прийдіть на лекцію до Тетяни Орлової, яка також багато що розкаже про музику органну. Танечка, спілкувалася б з вами, ви знаєте, безкінечно, наскільки цікаво. І сама сьогодні переосмислила декілька речей. Я також, я вам даю слово, стану заядлим таким шанувальником вашої творчості. Тому що сьогодні, коли грав орган тільки для мене, я збагнула, що реально душа прокльовується, душа прокидається, душа тягне свої рученята до отаких речей. Як я сказала колись єпіскопу, ми маємо прагнути до вищого, не опускатися до того, що от не вміють. Ми маємо це підніматися вище. А чим вище піднімаєшся, тим, звичайно, вищого, кращого планка, да, і якіснішого продукту так тобі хочеться. І на сам кінець, Танечка, нашої розмови, у мене тільки одне запитання. Зазвичай я обстежую робочий стіл, але тут і так зрозуміло. Навіщо лампа? Навіщо ось це зеркало? Навіщо всі ці реєстри, клавіші, оця лава? Але мені, от мене зацікавили, оці два зображення. Що це таке? Це хто приїздив це мій колега з Сум. Він десь, мабуть, з 92-го року заснував два фестивалі у місті Суми. Один називається «Органом», і свою організацію він назвав «Органом». А другий, він проводить цей фестиваль «Органом» восени. А навесні він потім додав ще «Бахфест». «Бахфест». Так. І, здається, у цьому році так саме ювілей від дня народження так, Баха. Так. 335 років. Я сьогодні грала твір Яна Зварта, мав приїхати на цей Бахфест. Його, І, на жаль, через карантин не так, приїхав. Так. І ще одне зображення, то, а то іконка. Ангела-хранителя, мабуть, я вже не пам'ятаю, хтось мені його подарував. Може, хтось із священників. Просто подарував це так. Свята Тетяна. Да. Танечко, нехай і Бах, який, я думаю, слухає, він прилітає послухати обов'язково вашу музику, бо ви його любите. І ви граєте реально неперевершено його твори на нашому органі. Так? І Свята Тетяна, нехай вони оберігають вас не тільки тут, а й на кожному кроці, який ви робите у цьому житті. Тому що у вас є своя позиція, свій погляд, у вас є величезна любов до того, чим ви займаєтеся. Зокрема, до її величності музики, без якої ви, я так розумію, і ваш чоловік Олег не уявляють уже свого подальшого життя. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Я збагатилася, мені здається, на багато-багато років. Якось так очистилася душа і якось так захотілося музики ще. І як тільки закінчиться карантин, я неодмінно разом зі своєю родиною прийду на ваші концерти. Я буду плескати в долоні, бо ви того варті. Успіхів! Дякую. Успіхів! Присвоєння, щоб ми на наступної зустрічі я вас представляла уже як народну артистку України. Я в це вірю, я буду тримати кулачки. Нехай буде багато глядачів ось у цій залі, і нехай буде багато концертів не тільки по Україні, а й за її межами Тетяни Орлової, щоб там оголошували. Для вас виступає білоцерківська органістка, солістка будинку органної та камерної музики Тетяна Орлова. Дякую. Пишаюся, що я вас знаю, пишаюся, що ви наша землячка, і нехай у вашому житті буде все і в професійному, і в особистому, так як хочете того ви. Дякую. Я дуже люблю своє місто, мені в ньому добре, і всі, хто до нас приїздять, вони тут відпочивають душею. І мені б хотілося, щоб воно так і лишалось таким комфортним містом, де люди можуть трошки зупинитись і замилуватися, відпочити від того ритму скаженого, який сьогодні нас супроводжує. Так, так і буде.